Грає з Дніпром перша після невдалого старту в Орскли у Лізі Європи. Відтак, матч третього туру – це тест на характер не тільки команди, а й її вболівальників. Підтримував Ворсклу в матчі проти словацької Жиліни і полтавець Сергій Пронченко. Через відсутність трансляції про гру довелося читати. Невдалий виступ біло-зелених у Лізі Європи засмутив фана, проте у скрутний період підтримувати команду треба ще сильніше. Саме тому Сергій і прийшов на стадіон. Підтримувати завжди потрібно, удачний, неудачний період. Це ж наша команда, це ж не чужа, тому підтримуємо будь-яку ситуацію. Недільного вечора на матчі проти Дніпра Ворскла мала неабияку підтримку. У перших двох турах чемпіонату полтавців грали у нічию 1-1, тож за трьома очками у Полтаві скучили. Фанати в біло-зеленому одязі були налаштовані тільки на перемогу. Усього в матчі командам вдалося відзначитися двічі – ворота одна одної. Тож настрої вболівальників були різними. У підсумку рахунок так і не змінився. 1-1 на табло і по одному очку команди забрали до свого активу. Старший тренер Дніпра Олександр Іванов на післяматчевій прес-конференції зізнався, Ворскла – суперник традиційно складний. Этот матч не стал исключением. Он очень понравился зрителям. Имела место интрига. Борьба была и голы были. Мы здесь скорее заработали очко, чем потеряли. Компліменти на адресу своїх підопічних та команди суперника зробив і головний тренер ворсклян Василь Сачко. І, говорить коуч, клас футболістів Дніпра сьогодні вищий, аніж гравців Ворскли. Ми дуже благодарні нашим ребятам за самоотдачу, за характер, за мужські поступки такі і заслужили це очко. Постійний капітан команди Армен Далку говорить, від нічиїх у чемпіонаті втомилися. Гра з Жиліною сил не додала. Але на перемогу над словаками вдома надії не втрачають. Перед своїми, як говориться, перед рідними стінами, перед своїми болельщиками все можливо. Будемо намагатися, що швидше забити гол. І, звісно, 3-0 – це зовсім реально. Матч-відповідь третього кваліфікаційного раунду Ліги Європи проти словацької Жиліни Полтавська Ворскла зіграє вже у четвер, 6 серпня, на рідному стадіоні.